МАГАТЕ стверджує, що зафіксовано мінування росіянами Запорізької атомної електростанції, яку вони окупували. Заява генерального директора МАГАТЕ Рафаеля Гросі вказує на те, що міни, розміщені по периметру Запорізької АЕС у буферній зоні між внутрішньою та зовнішньою огорожею об'єкта, які раніше були виявлені командою МАГАТЕ та вилучені в листопаді 2023 року, тепер знову присутні на місці. Ця зона є закритою і недоступною для робочого персоналу станції. Гросі підкреслив, що наявність мін порушує стандарти безпеки МАГАТЕ. В його звіті також зазначено, що Запорізька АЕС на цьому тижні втратила резервне електропостачання реакторних блоків на кілька годин. Цей інцидент став останнім нагадуванням про постійні ризики для ядерної безпеки та захищеності станції.